Слото Кінг. Ліга королів чекає на тебе. Наш президент уже прибув до Німеччини. Він приземлився у Берліні, у мережі з'явилися кадри того, як це виглядає. Отож, глава нашої держави зустрінеться для переговорів з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Сторони, як очікується, за попередньою інформацією, підпишуть двосторонню безпекову угоду між Німеччиною та Україною. Після того Зеленський має зустрітися також із федеральним президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Володимир Зеленський тим часом у себе в соцмережах ділиться деталями цього візиту, розповів, що попереду має 2 важливі дні. Зацитую частину його повідомлення: «Нова архітектура безпеки для України, нові можливості. Ми робимо все, аби якнайшвидше завершити війну на справедливих українських умовах та забезпечити надійний мир». Саме таким є повідомлення президента. За словами глави української держави, наразі заплановані зустрічі з партнерами у Німеччині та Франції, нові домовленості та участь у Мюнхенській безпековій конференції. Водночас у Німеччині підтвердили, що Зеленський і Шольц підпишуть безпекову угоду. За словами представника уряду Німеччини, під час переговорів у федеральній канцелярії буде підписано двосторонню угоду про зобов'язання щодо безпеки та довгострокової підтримки. Також в адміністрації французького глави розповіли, що у Парижі Зеленський і Макрон підпишуть двосторонню угоду про безпеку. Ще раніше, я нагадаю, Еммануель Макрон заявив, що Франція веде переговори про двосторонню угоду за зразком тієї 10-річної угоди, яку Україна нещодавно уклала із Великою Британією. Ну і давайте собі нагадаємо деталі і цієї справи також. Український президент Володимир Зеленський 12 січня підписав із британським прем'єром угоду у сфері безпеки на наступну декаду. Договір діятиме до вступу української держави до НАТО. Ріші Сунак зауважив, що ця угода формалізує безпекові домовленості, які є станом на зараз, а також гарантує, що підтримка є довгостроковою. Він наголошує, що після того, як завершиться війна Росії проти України, є компонент, який мав би запобігти новому нападу країни-агресорки. Згідно з таким аспектом, Велика Британія зобов'язалася надати найбільший єдиний пакет допомоги Україні від початку повномасштабної війни. Він попередньо розрахований на 2,5 мільярди фунтів стерлінгів. Йдеться про додаткове обладнання протиповітряної оборони, протитанкову зброю, ракети дальнього радіусу дії і снаряди. До теми міжнародних візитів українського президента я також нагадаю, що нині у п'ятницю, 16 лютого, розпочинається Мюнхенська безпекова конференція. Триватиме подія аж до неділі, збере міжнародних експертів сфери національної безпеки. Ну і, власне кажучи, там і має виступити український президент Володимир Зеленський. Нагадаю, торік він мав свій виступ у режимі онлайн, але перед початком повномасштабного вторгнення, буквально за тиждень, він виступав на Мюнхенській конференції, говорячи про ті загрози для української і для глобальної національних безпек. Тоді його слова сприйняли достатньо, знаєте, так спокійно. Зрештою, світ знав, що Російська Федерація готується до вторгнення, але ніхто, мені так видається, не міг собі уявити, що Україна вистоїть, допоки у європейських отих кабінетах різних міністрів говорили про те, що від 3 днів до тижня дають нашій країні. Ні, другий рік, на жаль, повномасштабного вторгнення триває, але все ж таки Росія не змогла досягнути своїх цілей. Гадаю, і цього разу Володимир Зеленський буде розповідати про виклики для світової глобальної безпеки, ті виклики миру, якого зараз немає ані у найбільшій європейській країні, ані на інших континентах. І будемо сподіватися, що тепер світ, ось цей український голос, буде чути більше, буде прислухатися більше, зважаючи і на той факт, що цей голос було б добре, аби дійшов і до Палати представників США, які пішли на канікули, не виділивши безпекової допомоги ані нашій країні, ані Тайваню і Ізраїлю, який теж потребує підтримки від своїх американських союзників.